Всім привіт, з вами Ігор. Сьогодні, як ви вже зрозуміли з картинки відео, поговоримо про ефективність сонячних панелів, фотомодулів, чи як їм там, хто їх називає. А в кінці ще розповім про спонсорство, яке появилось на моєму каналі, там додавив YouTube, ну про це пізніше. До речі, хто тільки зайшов на мій канал перший раз, то мій канал про альтернативну енергетику, як вона може економити наші гроші. Там в описі будуть всі посилання на мою альтернативу. Це сонячний колектор повітряний, сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, тепловий насос саморобний, вітряк, все остальне. О, ну, про ефективність сонячних панелей, от мене так наштовхнула думка поговорити, розповісти, висловити свою думку, бо був у мене такий коментар цікавий. Може, ще хтось теж так вважає, що, ну, людина написала, що я роздивлявся варіант установки сонячних панелей, але потім відмовився. Ну, це я коментар пересказую, так сказати. Відмовився, бо вони неефективні. От так от, вони неефективні. Ну, я з ним трохи спорив, звісно, по цьому питанню в коментарях. Ну, це в коментарях писати це так, знаєте. Але, може, хтось теж так вважає, то я сьогодні спробую вас переубедити, як там по-українськи. Переконати. О, заодно ще й українську зі мною підтягнете. Я теж вчуся говорити по-українськи, бо не дуже так вдається слова правильні підшукувати. Так от відразу, коли трохи подумаєш, то вони приходять в голову. А так, щоб зразу сказати по-українськи. Ну, російська школа, що ви хочете. О, ефективність. Взагалі, що це за слово таке ефективність? Я вважаю, це слово означає, коли ми, наприклад, щось робимо, купуємо якусь річ, або робимо самі своїми руками і щось від неї очікуємо. І оце вкладення в цю річ в порівнянні з вихлопом, з результатом, оце я вважаю є ефективність. Ну, наприклад, вкладення в тепловий насос мій саморобний перевершили всі мої очікування. Перевершили. Тобто я вважаю, ця річ ефективна. Дуже ефективна. Мабуть, найефективніша з усієї моєї альтернативи. З іншої сторони, вітряк мій, ну, на сьогоднішній день я не вважаю, що це ефективна річ. От, і мої вкладення всі, які я вже зробив, і ще це не останні вкладення, бо він зараз у мене не працює, хоча він раніше й працював. Ну, я його дуже багато разів переробляв, і Толю гукав, і знімали ми його, опять витягували, піднімали. Ну, це така історія. Толя вже каже, коли він те запрацює. Не знаю, коли дороблю. О, то тут я б сказав би, що оці мої вкладення всі, особливо трудовкладення, праці, вони неефективні. От вітряк, от мені здається, отак. Ну так, може, в мене вийшло з вітряком, може, у когось краще вийде, я не знаю. Ну, великі вкладення, великі трудозатрати, обслуговування, механіка оця вся, а вихлоп, розумієте? Аби хоч був регіон такий більш-менш вітряний, там як біля Крима або біля моря, там хто живе, то там, да, я згідний, там і стоять промислові вітряки, там це ефективно. От у мене, ну, у мене це велике питання, ефективно це чи ні. Ну, зараз не про вітряк, зараз про сонячні панелі. О, так ось, що я маю на увазі про сонячні панелі, їхню ефективність. Ми ж в сонячні панелі практично вкладаємо тільки коли ми їх купуємо. Коли ми їх купуємо, ми їх купили, встановили і все. Все, вже більше ми туди не заливаємо ні соляру, ні бензин, ні газ нам не треба, ніякі там обслуговування. Ну, що таке сонячна панель? Це, може, хто бачив, хто не бачив, це просто кусок скла, під нею цей кремнієві пластинки там з'єднані шинками. Ну там нема чому в принципі ламатися. Я не знаю, яке там може бути обслуговування, там немає ніякої змазки, підшипників, щось таке, що може стертися, там крутиться.
А, і 4 діода ще є, здається, 4. Да, по-моєму, 4 діоди. О, і все, там, ну, більше там нічого немає, ламатися, тому я з обслуговування витрачаю на них це просто протерти пилючку, інколи сніжок прибрати і або помить. Оце все, що я витрачаю. Тобто затрати чисто первоначальні. От перші затрати на купівлю і встановлення. Більше ніяких затрат нема. Тому я вважаю, це не дуже таке доречне слово ефективність до сонячних панелів. Аби вони навіть, а там ще він цей користувач, мій глядач наводив їхній КПД, що типа там дуже низький КПД, ну 17-20%. Ну, товариші, та аби в них був навіть 10% КПД, я все одно б їх купував би і ставив. Яка різниця, який в них КПД, якщо я туди нічого не заливаю? Це є різниця КПД, наприклад, коли двигун внутрішнього згорання, да, у нього там КПД, здається, щось 36%, ну щось до 40 це максимум. Що це означає, да? Що, ну, якщо, наприклад, 30%, то це означає, якщо з 10 літрів бензина, який ми залили в цей двигун, у нас 6 літрів уйшло тупо на обогрів атмосфери, через радіатор, всі ці трубки, нагрів, охолодження, все. І тільки 4 літра, ну, якщо 40%, якщо 30, то тільки 3 літра. 7 літрів це нагрів, а 3 літра в нас пішло чисто в їзду, в рух. О, це чиста енергія, в нас пішло тільки 3 літра з 10. Оце ефективність. І тим не менше, при такій, ну, я вважаю, дуже низькій ефективності, всі використовують машини, автомобілі їздять і не думають, що вони оце 6-7 літрів тупо випаровують навколишнє середовище. Я вже не кажу там за забруднення, це все. Я зараз говоримо про КПД. Тим не менше. О, в сонячну панель я нічого не заливаю. Ні бензин, ні солярку, їй не треба газ. І там, ну, низький КПД. Ну, то я ж кажу, хай в неї буде і 5% КПД. Я все одно їх буду купувати і буду ставити. Було б у них нижчий КПД, я б мені просто треба було їх більше поставити. Там, не 20 штук, а 30, 40 штук. О. Далі, вкладення оці. Оці первоначальні вкладення, що я вклав в свою сонячну електростанцію, ви вже це знаєте, хто не знає, перший раз дивиться, це $2300. На сьогоднішній день сонячні панелі вже трохи подорожчали, але їх ще багато, є можливість їх купити в Україні, я вважаю, це не важко, і всім раджу цим займатися. О, це, я вважаю, це вкладення в майбутнє. Ця енергія, яка в мене є завдяки, от, ну, не тільки сонячним панелям, і колектору, і всьому тепловому насосу, всій моїй альтернативі, я вложився в майбутнє. Я не думаю про те, чи буде в мене завтра робота, чи буде в мене завтра гроші заплатити за ту електроенергію, скільки там буде коштувати електроенергія, а то, що вона буде коштувати дорого, це однозначно, це, ну, як там по-українськи однозначно, не знаю, пишіть як це. О, то, що вона буде дорого, подивіться зараз в Європі, по чому електроенергія. Оце в нас так само буде. Не менше. Якщо її не зроблять дорогою, то вона просто щезне. Розумієте? Бо ніхто не захоче нам виробляти і продавати, і постачати електроенергію собі в убиток. Це, ну, це бізнес. Оце бізнес. Ніяке спонсорство від держави, там хтось нас проспонсірує, просубсидірує, там, надіятися не треба. Я вважаю, краще надіятись на свою енергію, яка стоїть у себе на участку. О, і я вже за це не переживаю. От зараз такі обставини, зарплата впала, там більше треба працювати, щоб заробити ті самі гроші. Подорожає електроенергія. Ну, вона вже в мене є. І весняно-літній, осінньо, ну, оці всі три сезони, в мене і отак от. Я
це відео вже викладав, що аби її ще літом зливати в мережу, а потім користуватися, взагалі був би ідеальний варіант. Але і так, при теперішньому стану речей, навіть без підключення до мережі, мені це вигодно і ефективно. У мене своя енергія. Ще варіант такий може бути, що взагалі її не стане, ту електроенергії, ну, з огляду на ці події, на війну, яка зараз іде в Україні. І такий варіант теж дуже можливий. Бачите, вже в інших регіонах, там де оці фронт, бойові дії йдуть, уже багато людей сидять без електроенергії. У кого є така якась, хоч якась альтернатива, хоч якісь акумулятори, то вони зараз, ну, набагато краще себе чувствують, чим інші люди, які навіть не можна води набрати із скважини, бо насос там тільки електричний, ручного нема. От вам і вся ефективність. Так що я вважаю, що тепер сонячні електростанції, вся ця альтернатива, вона навіть ще більш актуальніша і ефективніша, ніж вона була до цієї війни. І надалі вона ще буде далі актуальніша і ефективніша. Тобто про ефективність, я вважаю, навіть не можна мови заводити, ну, це таке, досить таке, ну, не то, що спірне питання, це взагалі не спірне, тут спору ніякого нема. Це ефективно, це доцільно, це треба робити, це треба встановлювати. Якщо ви ще можете це зробити, раджу обов'язково це зробіть, встановіть, ви не пожалкуєте, я вам це гарантую, просто гарантую. Побачите, що буде далі, а воно надалі не показує, що на хороше. Ви ж бачите це самі. Енергія подорожає, і зарплати впадуть, і виробництво теж під питанням, а своя енергія, вона вже є. Ви її вклалися, ви це зробили, і все, воно вже у вас є. Ну, єдине, щоб його тільки не розбомбили, це да. Може ще й таке бути, ну, про це навіть і думати не хочеться. Так що раджу, тим більше інфляція ця, якщо ще в когось якісь гроші є, я вважаю, що інфляція, яка буде, ну, я так думаю, що вона так і буде, вона все одно з'їсть ці гроші, тому їх бажано витратити на щось. Зараз тримати гроші, навіть гривні, навіть долари, нема сенсу, бо якщо подивитися в світі, йде інфляція на все, дорожає все, навіть в доларах дорожає, навіть я вже не то, що кажу, що в гривнях. Ну, це моя думка. Так що висновок такий зробить про ефективність сонячних панелей. Ну, нема в мене такої. Я вважаю, що навіть застосовувати це слово до сонячних фотомодулів, сонячних панелей електричних, таке не можна ефективність, бо це недоцільно. Ефективність можна застосовувати до двигуна внутрішнього згорання, там, чи ще до якоїсь речі ефективність там подумати. А про сонячні панелі тут в мене, лічно в мене особисто, такого питання нема про ефективність. Це, для мене це однозначно ефективно і доцільно, і треба це робити, і може, аби в мене була можливість, я б ще їх поставив. Так що, так, ну, це і питання, я, пишіть, до речі, що ви про це думаєте, ефективність, так би мовити, і на майбутнє, як ви думаєте, що це альтернатива, як це буде показувати. Надалі ваші думки про це все. І ще, що я хотів сказати, про це спонсорство. У мене виникла там така кнопочка на Ютубі, спонсорство. Я так подивився, хотів її підключити, дивлюся вже багато на каналах інших, ті, що я дивлюся в Ютубі, вже є ця кнопка спонсорство, там, спонсорувати по-українськи, там кнопочка синя така біля підписок виникла. Я її теж хотів підключити, але потім подивився, ну, які мені, ну, там, по-перше, там все сложно, по-друге, там це підписка, це розумієте, там підписка є 35 гривень на місяць, щось 150, ну, там можна вибирати, ну, мінімум 35, 70, 150, 500, 600, там є різні підписки, і там підписчик першого рівня, там, получає якісь картинки, емодзі, я не знаю, навіть, це таке, емодзі, стікери, оті, якщо, може, хтось знає, то поясніть мені, що це таке, і на що воно вам, оці емодзі і стікери, від мене, за гроші, от. Другого рівня підписник, там, за більшу плату, ежемісячну, соответственно, получає там ще якісь, перший получить відповідь на свій
питання в коментарях, ну, але я і так всім відповідаю на всі питання. Я поки що можу і буду відповідати всім на коментарі. Ну, теж я, ну, таке воно наче створено, я не знаю, для дітей якихось чи підлітків, оце все ерунда. О, там, чи доступ до якихось відео буде, якщо вже третій рівень там підписчика, бистріший доступ до якогось відео. У мене відео для всіх. Я для кого нічого не закриваю. Все чесно, як є, відкрито розказую про свою альтернативу. Немає якоїсь секретної інформації для тих, для других. Порівняв за гроші, безплатно. До мене люди дзвонять навіть, я всім відповідаю, навіть на дзвінки, там, проконсультувати, щось допомогти, підсказати, якщо не знаходять свої питання в відео. Я це все розповідаю всім безкоштовно. О, тому я... А, і ще, що там цікаво, що 70% тільки тих грошей, вони будуть надходити мені на мій канал, додаються до монетизації. До речі, зараз монетизація дуже сильно впала. Ну, моя, наприклад, дохід мого канала десь 8-10 раз. Уявіть собі, 8-10 раз упало. Вже, ну, я б сказав би, що багатьом уже навіть, мабуть, буде не цікаво свої канали вести, але я буду свій канал вести все одно. Мені це цікаво, мені цікаво спілкуватися з людьми, показувати свою альтернативу, вчитися і щось все таке. От цей інтерактив мені подобається. О, і ще 30% всього доходу від спонсорства буде забирати YouTube. Тобто собі це податки, його дохід, його навар, там оцей весь, що він придумав, оце спонсор. Тому я вирішив не робити це спонсорство, а просто мені, кстати, до речі, радили це вже давно зробити, оставити просто свій номер приватбанківської картки, реквізити. О, я його залишу в опису під відео, там, де буде вся альтернатива моя в опису під відео, і внизу в самому буде це номер карти. Якщо хтось має таке бажання, таку порив такої вдячності є в когось за мою роботу, мій труд, мою допомогу, всім, хто там дзвонить, чи ще хтось отримав, може, цікаву, корисну інформацію від мене, підбадьорення таке, то, будь ласка, можете там щось скинути мені на карточку, там, будь-яку суму, я, ну, не вдячний буду за любі гроші, 5, 10 гривень, 20, хтось яке може, хтось яке схоче, так би мовити, бо я ж не кажу там, що буду відповідати або перезванюватися там, відповідати по телефону тільки тим, хто там. Ні, я всім відповідаю, і гроші я ніякі тарифи не встановлю. Хто хоче, будь ласка. Я вважаю просто, що оце краще буде, ніж ота кнопка спонсорувати, бо я ж кажу, що 30% все одно забирати буде YouTube. Ютуба і так гроші є. Навіщо йому ще ті гроші, я так вважаю. О, тому, якщо хтось хоче, я ж кажу, то будь ласка, я оставлю свої реквізити приватбанківської карточки. Онлайн24, я вважаю, у всіх є на смартфонах. Це не важко там зайти. У мене теж є, до речі. Там скинуть якусь копійчину. Хто хоче, має бажання, ну, таке, віддячити мені. Мені вже це давно радили глядачі. Ну, я чомусь не прислухався до цього, та думав, ось і так грошей в людей немає. А це зараз оця кнопка спонсорувати вийшла. Я думав, що краще, і прийшов до висновку, що краще оставити свої реквізити своєї приватбанківської карточки цим. Оце кнопку спонсорувати. Кому хто її буде надавлювати, і кому вона треба, оця підписка, тим більше, ну, там ежемісячно буде гроші знімати. Хтось зараз може, хтось не може, а хтось може одноразово. Ну, коротше... Коротше, мені ця кнопка не сподобалась спонсорувати, таке воно щось. О, ну оце все, що я хотів сказати на сьогоднішній відео. Ну все, пишіть, які ви можете, хочете відео побачити, на яку тему, про тепловий насос, може щось іще для когось незрозуміло, нецікаво, ой, нецікаво, незрозуміло і не знайшли там десь в моїх відео, других плейлистах. От, про, ну, всю остальну альтернативу питайте, я всім відповідаю, всім раджу, всім, ну, час поки що є. Я маю можливість всім
виділити якусь увагу, внимання на своїх підписників. Все, всім дякую за увагу, до побачення, до слідуючих відео.